Вітаю всіх в ефірі 24-го. Триває наш інформаційний марафон. Уже 603 дні працюємо для вас у такому режимі від першого дня російського повномасштабного вторгнення. І будемо до останнього, неодмінно до дня нашої перемоги. Мене звати Андріана Кучер. І наступні дві години в цій студії проведу разом із вами. Ну, а почнемо із такого. Росіяни сьогодні знову вдарили по Миколаївщині. Як пишуть місцеві пабліки, зафіксовано приліт балістики, попередньо «Іскандер-М». Цього разу терористи комбіновано запускали балістичну ракету разом із крилатою, попередньо Х-59, повідомляють тамтешні пабліки. Більше деталей про наслідки сьогоднішнього удару по Миколаївщині розпитаємо у нашого кореспондента, який долучається до нашого ефіру із Миколаєва, Олександра Матюшенка. Бачимо на наших екранах. Сашо, вітаю тебе в нашому ефірі. Отже, що відомо станом на зараз, які деталі можеш нам розповісти? Вітаю, Адріану, вітаю, студія. Так, дійсно, досить складна ніч для Миколаєва і для Миколаївщини. Вночі 19 жовтня близько першої години ночі Миколаїв зазнав ракетного удару, внаслідок чого виникла пожежа складської будівлі одного з підприємств, яка не використовувалася. Вибуховою хвилою пошкоджено щонайменше 8 багатоквартирних будинків. У них повибивало вікна, в деяких оселях викрутило двері, людям попсувало меблі. На щастя, обійшлось без постраждалих. Зранку на місцях прильотів вже працювали комунальні служби. Вони прибирали сміття, зокрема, приводили до ладу територію та ліквідовували наслідки прильоту. Наразі я пропоную послухати коментар комунальників щодо робіт, які виконувалися. Працівники розпочали роботу о 8 годині. Ми розташували дві точки порізки ОСБ плит та видачі прозорої плівки. Залучено наразі 24 працівника. Поки що за попередніми підрахунками ми розуміємо, що у сумі близько 60 вікон маємо закрити. Також напередодні увечері, 18 жовтня, близько 20:30, російські терористи завдали ракетного удару по населеному пункті Степівської громади на Миколаївщині. Ворог вдарив по місцевій кав'ярні. На жаль, під завалами загинуло дві людини, ще одна особа дістала поранення. Внаслідок удару пошкоджено місцеве сільгосппідприємство, цивільну інфраструктуру та понад десяток житлових будинків. Я зараз пропоную послухати жінку, яка мешкає в будинку, що розташований в декількох десятках метрів від епіцентру прильоту, зокрема про її стан і пошкодження в її оселі. Потолок просів, плити просіли. Вискочили на вулицю, запах газової труби, газову трубу пробило, визвала МЧС. От, приїхали газовщики, зробили, щоб заробити газ. Вас із родиною поранило? Так, да, у невістки, вона коли повзла на колінах до дитини з кімнату в кімнату, то на колінах і сина там на пальцях порізи на цьому. Ну, в мене ні, в мене так все нормально. Зранку в селі проходили заходи з ліквідації наслідків нічної події, працювали комунальники, допомагали волонтери, людям видавали необхідну допомогу, а також будівельні матеріали на перший час. Зараз пропоную пряму мову очільника Степівської громади про роботи, які проводилися. Вчора молодці, всі приїхали служби наші ДСНС, поліція, газовики, електрики. Да, приїхали наші підприємці з цього самого, з нашої громади. Гасюк Толік Анатолій Петрович дав нам моніту. Ми розчистили оці завали, достали жінку, двох жінок, це пораненого достали. Власне, варто додати, що на території села не було жодних військових об'єктів, тож цей удар є черговим доказом російської терористичної агресії. Також зазначу, що цієї ж ночі, вже близько 2:40, по цьому ж населеному пункті, внаслідок падіння уламків дрона «Шахет», сталася пожежа покрівлі складської будівлі, яка вже не використовувалась. Цього разу, на щастя, обійшлось без жертв. Тож, наразі це вся інформація по нічним подіям. Студія. Спасибі, Олександре. Нагадаю, наш кореспондент із Миколаєва Олександр Матюшенко долучався до нашого ефіру і розповів про атаки окупантів по Миколаївській області. Треба сказати, що останнім часом вони почастішли, ну, власне, не тільки, зокрема, по Миколаївській області, так само атакують росіяни і Херсонщину, зокрема, Правий берег. Сьогодні терористи випустили 10 авіабомб по Береславу.
Повідомляється про постраждалих у 68-річної, перепрошую, місцевої жительки. Мінно-вибухова травма, вогнепальний відкритий перелом, черепно-мозкова травма та інші ушкодження. Медики продовжують проводити діагностику. Окрім того, до лікарні доставили і 55-річну жінку із пораненням кінцівок. Також у Бориславі пошкоджено службові автомобілі. До того ж, як повідомив очільник обласної військово-цивільної адміністрації Олександр Прокудін, загарбники випустили ще дві керовані авіабомби по селу Веселе. Наслідки цього удару ще з'ясовують. Треба розуміти, що російські окупанти щоденно фактично обстрілюють Херсон і раніше звільнені населені пункти на правому березі. При цьому загарбники застосовують важке озброєння та авіацію проти мирного населення. Ну і, зокрема, сьогодні також обстріляли житлову зону Херсона із артилерії, внаслідок чого поранення отримали троє людей. Крім того, так само повідомляється і про вибухи у Кривому Розі. За словами очільника тамтешньої міської військової адміністрації Вілкула, зокрема, за містом ефективно відпрацювала протиповітряна оборона. Так само сьогодні терористи атакували і Харківщину, зокрема вдарили по Вовчанську. Там почалася велика пожежа, на превеликий жаль, також повідомляють про поранених. Внаслідок ворожої атаки постраждали як мінімум двоє людей, про це повідомляють наші рятувальники. Зазначається, що сьогодні близько півдня російські війська завдали артилерійського удару по приватному сектору Вовчанська. Це спричинило велику пожежу та руйнування на приватному подвір'ї. Пожежа охопила площу 350 квадратних метрів, горів гараж, дві господарчі будівлі та автомобіль. Також вибухи сьогодні чули у Дніпрі і Запоріжжі. Тож бачимо, що росіяни дійсно активізувалися по атаках на інфраструктуру України. Ну і очевидно, що далі ці випадки можуть траплятися все частіше і частіше, оскільки, по-перше, зрозуміло, росіяни готуються до опалювального сезону, так би мовити, і готуються до того, аби нас в цей період залишити фактично без світла, без тепла і спробувати, принаймні, влаштувати нам знову чергові блекаути. Будемо сподіватися, що це у них не вдасться, але треба розуміти, що налаштовані окупанти вкрай серйозно і збираються вони інтенсивно поновлювати запаси своїх ракет. Зокрема, стало відомо про те, що власне у Москві, у російській столиці, рекордно за 8,5 місяців збудували фактично новий завод якраз із виробництва, в тому числі і ракет. За словами гендиректора власне цього концерну, його розраховують запустити до жовтня 2024 року, уже безпосередньо розпочати виробництво ракет. Як зазначають російські так звані опозиційні медіа, зокрема, індустріальний парк Руднєво, на території якого планують запустити виробництво ракет, розташований у безпосередній близькості до житлових будинків і до найближчого будинку менш ніж 500 метрів, повідомляють журналісти. Будівництво цього парку почалося ще наприкінці 2020-го. Перші 16 корпусів завершили за 2 роки. Передбачалося, що основний кістяк технопарку складуть підприємства у сферах будівництва та електронної промисловості. Ну, але, вочевидь, війна Росії проти України вносить свої корективи. І, зокрема, у листопаді минулого року влада Москви повідомила про рішення організувати там полігон для випробування безпілотників. Цей полігон зайняв площу понад 100 гектарів. Заради нього в жовтні, як пишуть журналісти, почали таємно вирубувати природну територію Косинський. Ну, бачимо, що дійсно росіяни готуються поповнювати вичерпані запаси ракет, які вони використали, власне, по Україні. Ну, але треба сказати, що і ми, звісно, готуємось до зими, до цього нелегкого періоду. Крім того, готуються і наші партнери, зокрема, Німеччина оголосила про те, що надасть додаткові системи протиповітряної оборони, зокрема, Петріот та Айрісті для проходження зими.
І, як заявив німецький канцлер Олаф Шольц, в цілому Україна матиме все необхідне для того, аби пройти цю зиму. Отже, канцлер Німеччини Олаф Шольц пообіцяв Україні подальше постачання зброї та фінансову підтримку. А крім того, Берлін надасть Україні, яка обороняється від російського вторгнення, пакет допомоги для майбутнього зимового сезону, повідомив канцлер, виступаючи нині у Бундестазі. З урядовою заявою напередодні, треба сказати, саміту Європейського Союзу. Центральним пунктом нового пакету допомоги, за словами Шольца, стане, цитую, «все, що є необхідним для протиповітряної оборони», зазначив очільник німецького уряду. За його словами, Берлін, зокрема, передасть Києву додатковий зенітно-ракетний комплекс «Петріот», нові системи «Айрісті», зенітні танки «Гепард» та інше озброєння, зокрема боєприпаси, необхідні для української армії. Німецький канцлер також зазначив, що фінансування нової допомоги Україні необхідно обговорити і на європейському рівні. Зокрема, йдеться про середньострокове фінансове планування Європейського Союзу, пояснив він. Тож бачимо, що власне, партнери працюють ефективно і активно над посиленням нашої протиповітряної оборони. Ну і дійсно потрібно відзначити, що провідну роль тут займає Німеччина. Разом з тим, країна поки що не постачатиме нам Таурус. Про таке заявив посол, власне, і посол Німеччини в Україні, перепрошую, Мартін Єгер, він в інтерв'ю для наших колег із «Європейської правди», коментуючи якраз передачу Україні далекобійних ракет «Атакамс», заявив, що, власне, уряд Німеччини наразі не постачатиме далекобійні «Тауруси» для нашої армії. Давайте зараз детальніше почуємо пряму мову. Наразі не буде постачань ракет «Таурус» Україні. На мою думку, федеральний уряд та канцлер Німеччини дуже чітко дали це зрозуміти. Ми поінформували про це рішення також український уряд. Причому детально поінформували. І наразі це все, що я можу сказати публічно з цього приводу. Водночас, як додав посол, одночасно із нещодавнім рішенням про Таурус з'явилася також інформація про підготовку Німеччиною пакету допомоги для України в сумою в мільярд євро. До нього, за словами посла, увійдуть також дійсно важливі складові, що допоможуть зміцнити, зокрема, протиповітряну оборону, про що я говорила вище. До речі, сьогодні Німеччина, можливо, якщо не враховувати Сполучені Штати, то якраз є провідною країною, яка інвестує в нашу протиповітряну оборону. Тим часом поговоримо про все ж таки передачу Україні «Атакамс», тому що я зазначу, що напередодні активно в ЗМІ про це писали, що начебто німецькі партнери прив'язують саме передачу далекобійних ракет «Таурус» до передачі «Атакамс». Мовляв, якщо Вашингтон розпочне передачу цього типу озброєння, то, відповідно, німецькі партнери підхоплять цю ініціативу. Ну, будемо сподіватися, що з часом так і трапиться, але от стосовно «Атакамс», то треба розуміти, що Сполучені Штати тепер постачатимуть Україні ці ракети на постійній основі. Про таке заявив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Зокрема, наш головний дипломат підкреслив, що стабільне постачання зазначених ракет – це, цитую, прямий результат домовленостей між президентом України Володимиром Зеленським та американським лідером Джо Байденом. Ця домовленість була досягнута у Вашингтоні під час їхньої особистої зустрічі наприкінці вересня. Менш ніж місяць пройшов, і ось ми вже бачимо конкретний результат. Якщо почитати між рядків виступ президента після зустрічі з Байденом, з нього можна було б зрозуміти, що ухвалене дуже важливе рішення. А з важливих рішень можна було ухвалити тільки це. Ми розблокували цю позицію, і ми вже маємо всі типи зброї, які хотіли, у своєму розпорядженні.
Кулеба підкреслив, що дальність, деталі та роки виготовлення наданих Україні ракет, цитую, будуть розвиватися в динаміці. Також наш дипломат зазначив, що у досягненні результатів про використання ракет «Атакамс» головне не рік їхнього виготовлення, а те, в чиїх руках опиняється зброя. Як каже Кулеба, партнери постійно захоплюються тим, як швидко українці опановують будь-який тип зброї. Тому тут не про рік, каже Кулеба, нам головне, щоб стріляло і вбивало ворога. Це український характер, сказав він. Я зазначу, що раніше американська газета The New York Times повідомляла, що Сполучені Штати відправили в Україну близько 20 ракет «Атакамс». Ну, не зрозуміло, наскільки ця інформація може відповідати дійсності, але так чи інакше, все одно певною мірою на неї орієнтуємось. Зазначу, що першим, власне, про те, що в Україні з'явилися далекобійні ракети «Атакамс», повідомило видання The Wall Street Journal. І пізніше це підтвердили президент України Володимир Зеленський, а також і Білий Дім. Крім того, наш міністр закордонних справ Дмитро Кулеба назвав і оптимістичний, так би мовити, термін появи F-16 в Україні. Очільник зовнішньополітичного відомства каже, що західні винищувачі F-16 можуть з'явитися в українському небі вже в першій половині 2024 року. Кулеба розповів, що поки українські пілоти проходять навчання за кордоном, в Україні готують необхідну інфраструктуру. Оптимістичний сценарій, я думаю, десь перша половина наступного року. Тобто єдині перешкоди для того, щоб F-16 з'явились в українському повітрі – це завершення тренування пілотів і підготовки інфраструктури. Тим часом в наших Збройних силах прокоментували дію, так би мовити, і вплив ракет «Атакамс» на поле бою. Цей тип озброєння змушує росіян відтягувати свої склади та аеродроми. Зокрема, про таке повідомляє речник Східного групування військ Збройних сил України Ілля Євлаш. За його словами, далекобійні ракети «Атакамс», якими сили оборони успішно завдали ударів по аеродрому окупантів, по аеродромах окупантів, навіть так буде правильніше сказати, суттєво змінюють правила гри, оскільки тепер росіяни змушені відтягувати свої склади та аеродроми якомога далі від фронту. За словами Євлаша, Росія не відмовилася від ідеї повної окупації як Луганської області, так і Донецької. Але якщо говорити про Луганський фронт, то цей напрямок залишається одним із пріоритетних для ворога. Водночас поява «Атакамс» ускладнить забезпечення окупаційних військ та порушить їхню логістику. Поява такої потужної зброї, як «Атакамс», каже Євлаш, є суттєвим геймченджером, яким раніше були, наприклад, системи «Хаймерс», а потім стали системи протиракетної оборони «Петріот». За словами речника Східного групування військ, через наявність тепер у сил оборони цієї далекобійної зброї окупантам доведеться розтягувати свої склади і командні пункти, що фактично призведе до збільшення часу ухвалення рішень і підльотної дистанції до поля бою. Також Євлаш додав, що загарбники будуть вимушені витрачати час на пошук нових місць для розміщення складів, що призведе до потужного навантаження на їхню логістичну систему. Ну, от, власне, так в наших Збройних силах оцінюють вплив і ефект далекобійних ракет «Атакамс» на полі бою. До речі, про удари по аеродромах тим часом з'явилися супутникові знімки аеропорту у Луганську після ударів «Атакамс» Збройні сили України. Як ми пам'ятаємо, 17 жовтня завдали удару далекобійними ракетами «Атакамс» по тимчасово окупованому росіянами аеропорту Луганськ, зокрема. У мережі тепер з'явилися супутникові знімки наслідків атаки. Пошкодження на литовищі зафіксувала компанія Planet Labs. Перше фото зроблене 19 серпня, а друге вже 18 жовтня після атаки. На останньому знімку видно обгорілі сліди та руйнування.
питання. Відповідно до цих знімків, мінімум 5 вертольотів, серед яких можливо ідентифікувати декілька К-52, були уражені на авіабазі під Луганськом. Зазначається, що ступень пошкодження кожного літака оцінити важко через те, що уражаючими елементами касетних атакамс є доволі мініатюрні, а власне бомби, можна сказати, діаметром в 6 сантиметрів та вагою 600 грамів кожне із них. Однак навряд всі літаки у льотному стані, пишуть Осайнт-аналітики. Ну і також на знімку помічено, що у деяких машин не вистачає лопатей, а також зафіксовані сліди витоку паливно-мастильних матеріалів. Ну от це ті наслідки, які фактично можна оцінити по зовнішньому вигляду тих литовища і того стану, в якому він зараз перебуває, перебуває після цієї атаки. Треба сказати, що атаки продовжуються, зокрема на тимчасово окупованому півострові. Зараз російські ЗМІ активно говорять про те, що в Криму атаковані склади озброєння Чорноморського флоту Ерефії. Зокрема, про таке повідомляє видання, яке прийнято вважати опозиційним в Росії, Астра, і там поширюють інформацію про те, що ввечері 18 жовтня одна із ракет влучила на територію військової частини у районі селища Сахарна Головка під Севастополем. Там знаходяться склади озброєння Чорноморського флоту Росії. Про цю атаку ми якраз, зокрема, говорили вчора ввечері в нашому ефірі, показували так само знімки, як у небо піднімався густий темний дим. Ну і тепер, якщо вірити знову ж таки цим виданням, то бачимо і чуємо про наслідки цієї атаки. За словами цих журналістів, територію військової частини пошкоджено, а одного військовослужбовця поранено. Також зазначається, що під час ракетної атаки із будівель МВС Севастополя евакуювали понад 350 поліцейських. Ну от маємо такі гарні новини, як би там не було, із тимчасово окупованого півострова. Далі в нашій розвідці повідомляють і про втрати росіян, але вже під Авдіївкою у ході їхнього наступу. Як стверджують в головному управлінні розвідці, окупанти втратили більше як 60 одиниць техніки. Зокрема, розповів про таке представник ГУР Міноборони України Андрій Юсов. За його словами, росіяни зазнають великих втрат на цьому напрямку, які не виправдані з точки зору поставлених завдань і отриманих результатів. Юсов підкреслив, що спроба взяти Авдіївку – це 100% політичне завдання кремлівського режиму. Водночас українські захисники були заздалегідь готовими до оборони Авдіївського напрямку, тому наразі стримують навалу Орди, але тривають дуже складні бої. Ворог не виконує поставлені завдання і зазнає втрат, каже представник розвідки. Зокрема, 18 жовтня паблік Deep State повідомляв, що на супутникових знімках зафіксовано знищення понад 60 одиниць техніки окупантів на Авдіївському напрямку. Практично вся вона була ліквідована в районі Красногорівки та на під'їзді до цього населеного пункту. Нагадаю, що 10 жовтня росіяни активізували свої спроби наступу на Авдіївку, завдаючи масованих ударів як по самому місту, так і по містах, які лежать безпосередньо на лінії фронту. У Збройних силах України розповіли, що окупанти хочуть оточити Авдіївку, кидаючи туди велику кількість техніки та особового складу. Останніми днями повідомляється про зменшення інтенсивності російських атак, але росіяни, вочевидь, не відмовляються від своєї мети оточити Авдіївку. І, як кажуть наші військові, після певного перегрупування спробують відновити, власне, ці атаки і точно будуть намагатися добитися поставленої перед ними хоч і політичної, але тим не менш цілі. Далі поговоримо про те, що відбувається на лівобережжі Херсонщини, тому що загадкові події там трапляються, так би мовити. Принаймні, останніми днями ми бачимо просто вий, так би мовити, на болотах у проросійських пабліках провоєнних, які висловлюють велику стурбованість тим, що підрозділи двох бригад морської піхоти України 17-18 жовтня могли перетнути Дніпро та висадитись на лівому березі Херсонщини. В останньому звіті Американського інституту вивчення війни
Йдеться про те, що, ймовірно, ротні підрозділи двох українських морських піхотних бригад здійснили штурм через Дніпро на східний, тобто лівий берег Херсонської області. Експерти зазначають, що українські війська, вірогідно, просунулися на північ від Піщанівки. Це село в 14 кілометрах від Херсону та на відстані 3 кілометрів від самої річки Дніпро. Також повідомляється про те, що просунулися українські бійці і до населеного пункту Пойми. Це село знаходиться в 4 кілометрах від Дніпра. Одне із російських джерел, як пише Американський інститут вивчення війни, повідомляє, що дві українські штурмові групи висадилися на східному березі Дніпра та прорвали початкову російську оборону, зайнявши Пойму та позиції на північній околиці Піщанівки в день 17 жовтня. Знову ж таки, як заявляють російські джерела, начебто росіянам вдалося відкинути українських військових з цих позицій у бік Дніпра, але разом з тим ці військові блогери російські пишуть, що у Піщанівці продовжує начебто діяти українська диверсійна група. І, як припускає Американський інститут вивчення війни, то російські окупанти утримують лише околиці на власне цього населеного пункту Піщанівки. Ну і в російському інформаційному полі, так би мовити, зростає занепокоєння з приводу того, що ця операція може бути, власне, частиною фактично масштабнішого плану української армії. І висловлюється припущення, що Збройні Сили України хочуть розширити плацдарм для більшого наступу. Примітно, що загалом російські джерела обговорюють дії України на Східному березі як більш масштабні, пише Американський інститут вивчення війни, ніж раніше зафіксовані тактичні рейди українських сил через річку. Тож, власне, не маємо такі дані, зокрема, від Американського інституту вивчення війни. Ну, а крім того, треба розуміти, що у росіян дійсно відбувається істерія через події на лівому березі Херсонщини. І, зокрема, про таке говорив в тому числі і представник Херсонської облради. Як зазначається, зокрема, в російських пабліках почалася істерія через те, що українські морпіхи могли висадитися на лівому березі Дніпра. Знову ж таки, як зазначає Сергій Хлань, звідси вже пішли припущення, що якщо пішли авіаційні удари по Піщанівці, то, власне, це ті удари, які були направлені, власне, по наших військових, які там знаходяться. Ну, знову ж таки, офіційного підтвердження з боку Генерального штабу ми не маємо щодо присутності там наших військових, і від нашої влади очікуємо, фактично, на, власне, на таку інформацію, на її оприлюднення або спростування. Разом з тим треба розуміти, що на карті Deep State, згідно з якою ми звикли відстежувати просування, а так і зміни ситуації на полі бою, то, власне, там збільшилася сіра зона між українськими позиціями та російськими в цьому районі, що так само свідчить фактично нам про певні події, які відбуваються на лівобережжі Херсонщини. Детальніше про них розпитаємо Олексія Геть. Мене військовий аналітик долучається до нас в ефірі. Пане Олексію, доброго вечора, вітаю вас. Доброго вечора, вітаю. Отже, ми бачили ту історію, яка неслася в російських пабліках. Звісно, на неї ми особливо не реагуємо, але вже Американський інститут вивчення війни пише про те, що дійсно могли відбуватися певні події на лівому березі Дніпра, зокрема, називаючи ті населені пункти, де фактично могли висадитись наші військові. Ми так само і від наших бійців чули про те, що українські сили заходять на лівий берег, тобто це не новина, але скоріше раніше йшла мова скоріше про рейди. А те, що зараз відбувається, чи можна це назвати якимись масштабнішими діями? Ну, ви знаєте, давайте не поспішати. Швидше за все це продовжується ті самі рейди, бо це робить морська піхота. Це люди, які, ну, навряд чи вони танками туди переправили на лівий берег. Швидше за все, це намагання створити плацдарм, чи спроба створити плацдарм для того, щоб подивитися, ну, як буде реагувати російські війська, чи вони підтягнуться туди, чи будуть якісь масовані обстріли. І ми маємо розуміти, що там оці плавні, тобто там багато таких невеличких островів, тому
може є сенс закріпитися на деяких островах, створити там вогневі позиції. Ну, ви знаєте, я, чесно кажучи, я не впевнений, що це вже спроба створити плацдарм і потім робити наступальні дії. Мені здається, що це більш потужно, але все ж таки схоже на рейд. Якщо я помиляюсь, то слава Богу, якщо це у нас є така можливість там створити плацдарм, ну це треба будувати понтонні переправи. Це треба робити, ну це серйозні речі, треба робити контрбатарейну боротьбу для того, щоб відігнати хоч якусь можливу артилерію росіян, щоб вони не могли там робити якихось обстрілів на цій території. Ну, щоб можна було тоді, ну, понтони, якщо переправляти важку техніку, аби з нею наступати далі сенсу, намати ті самі Бредлі, броньовані машини, танки, ну, тоді треба понтонні мости. У нас, значить, є така техніка, нам її продавали, які можуть це будувати. В якої кількості? Ну, тут протирічива інформація, але, ну, якщо, думаю, що все ж таки це рейдова атака і навряд чи це намагання закріпитися на лівому борі. Ну, росіяни впродовж тривалого часу в своїх оцих провоєнних пабліках писали про, ну, точніше, побоювалися, так, форсування Дніпра і активно якось поширювали цю інформацію. Зрозуміло, що це надскладна операція. І фактично так само військові аналітики відзначали, що і весною, і влітку нам західні партнери передавали достатньо і плаваючі, так би мовити, бронетехніки. Якщо говорити про цю операцію, от як ви вважаєте, за яких умов вона важлива? І наскільки вона складною є станом на зараз, оцінюючи ту ситуацію, яку ми маємо на, в тому числі, і Запорізькому напрямку, і Запорізькому фронті, і Херсонському? Ну, ви знаєте, схожа операція була вже, коли була Харківська операція. Може, це ще схоже, я так не хочу дуже детально на цьому зупинятися. У нас є важливі напрямки, це якраз Токмакський напрямок, бо це не просто населений пункт, один із населених пунктів, який ми маємо звільнити, це якраз місто, через яке проходить залізниця, оця Волноваха, Токмак-Джанкой. Ну там більше, набагато більше населених пунктів, але це от добре видно, що вона йде якраз до цих часів окупована Криму, і вона підживлює в тому числі всю південне групування росіян і на Херсонщині також. Коли ми переріжемо цю залізницю, це, ну, не артилерійський контроль буде, не вогневий контроль, а фізичний контроль, ну тоді по неї неможливо буде взагалі рухатись. Вогневий контроль, так, ми можемо там знешкодити там якусь невеличку ділянку, але вони можуть дуже швидко її поновити. А фізичний контроль, рухатись буде неможливо. Росіяни це чудово розуміють, і вони намагаються побудувати новітню залізницю от саме вздовж узбережжя Азовського моря, тобто максимально на південь від лінії фронту. Друга така артерія – це Кримський міст, і от коли ці дві артерії ми переріжемо, залізницю, то їм постачати по великому рахунку не буде чим в тимчасово окупований Крим і вивозити, завозити туди, ну, все, що необхідно. Паливно-мастильні, там набої, снаряди, людей, техніку, все, що таке можливо. Якщо залишиться тільки автомобільні можливості росіян, то це десь 10% від того, що їм потрібно. Тобто, якщо поділити, ну, приблизно, тут можна так, ніхто точно не вирахує, але приблизно, навскидку, як то кажуть, то десь 90% пересуваються по цим залізницям, які по двом, і десь там ще пару відсотків заберуть у залізниці, по воді, може, вони ще з якимись кораблями, може, щось переправляти в Крим. Тому атакувати на Херсонщині – це непогано, ми маємо звільняти наші території, але є військова доцільність, не політична, а військова доцільність, а це саме вона каже про те, що треба перерізати логістику ворога, не давати йому можливості щось перевозити. Ми це вправно робимо, бачите, ми атакували Бердянський аеропорт, ну, Бердянське литовище, і знищили там велику кількість гелікоптерів, які заважали нам просуватися. Так само на Луганщині, тобто перевірили, як працює атакуємся. Тому я чомусь, от мені здається, що все ж таки на Херсонщині це намагання, ну, може, зв'язати ворога боєм, відволікти його від наших наступальних дій на Токмакському напрямку, може, навіть на Бахмутському напрямку. Ну, а просто казати, що саме там буде
форсування, ну, форсування то буде, що саме там буде наш основний удар, я не впевнений, що у нас, що нам є сенс робити декілька ударів одночасно, враховуючи кількість нашої техніки, яка в нас військовослужбовців. Атакувати одразу на Бахмутському, Токмакському і Херсонському напрямку, ну це, мені здається, що якась атака все ж таки, я розглядаю все ж таки, як відволікаючи. Зрозуміло. Ну, тим часом, якщо говорити про сам Крим і про те, що він дедалі частіше стає мішенню ударів, то сьогодні російські опозиційні, якщо так можна сказати, ЗМІ повідомляють про те, що в Криму атаковані склади із боєприпасами для Чорноморського флоту. Крім того, повідомлялось про те, що кораблі Болгарії та Румунії вже почали розчищати від мін зерновий коридор у Чорному морі. Але разом з тим, от ми пам'ятаємо, що Путін у Пекіні заявив, що тепер, мовляв, міги із кинжалами будуть патрулювати акваторію Чорного моря. І, як вже повідомляють осайнтери, дослідники, аналітики, перепрошую, то росіяни таки розмістили нові цілі, зокрема на аеродромі Бальбек, там з'явилися ті самі міг з тими самими кинжалами. То що відбувається і що далі відбуватиметься в акваторії Чорного моря? Чи зможе Росія відновити той вплив на акваторію, який вона втрачає? Ну, ви знаєте, що там розповідав Путін, ну, це він має щось розповідати. Дивіться, вони побачили, що їхні кораблі вразливі для нашого, як ви називаєте, москітного флоту, для наших надводних безекіпажних човнів. І є інформація, росіяни теж її знають, про те, що ми вже закінчили, там провели випробування, і вже незабаром буде велика кількість і підводних човнів, які будуть ходити на відстань там сотні кілометрів, до 800 чи більше. Якщо надводні човни, дрони, важко перехопити, то підводне майже неможливо. Це, по великому рахунку, керовані торпеди, які можуть знищити будь-які кораблі, які там російські будуть знаходитись, навіть на великій відстані, навіть на відстані пуску калібрів. Тому їм довелось відводити частину своїх кораблів в Азовське море, частину в Новоросійськ. Вони розуміють, що ми можемо їх просто потопити, що ми показали останнім часом. Але їм треба тримати під напругою південне узбережжя наше при Чорномор'ї, особливо Одесу. Не стільки Одесу, скільки порти одеські, і навіть амбари з зерном, тобто елеватори. Тому, розуміючи, що калібрами вже особо не постріляєш, тому що ракетоноси можуть бути знищені нашими дронами, вони починають нас лякати тим, що вони будуть запускати такі самі атаки будуть робити, але вже не з кораблів, а з літаків. Точно, що там над Чорним морем ми без F-16, знов-таки, ми цей літак збити не можемо, туди не достріляє наша протиповітряна оборона. Тому таким чином вони намагаються нас налякати. Ну, це перше, що тут одразу кидається в очі, для чого вони це роблять. І по-друге, вони знають так само, як і ми знаємо, що з кінжалами можуть боротися тільки патріоти. Інші зенітно-ракетні комплекси їх не можуть вразити. Тому вони можуть прагнути таким чином примусити нас, може з Києва зібрати патріот, може з інших місць, де він зараз працює, прибрати і перевести його в Одесу, щоб інше місце послабити нашу протиповітряну оборону. Ну, іншого пояснення розумного немає. Ну, і до того ж, якщо брати кількість кінжалів і кількість калібрів, кінжалів небагато, їх взагалі лише залишилось там біля 40 одиниць, тому якихось надпотужніших атак зробити кінжалами вони не здатні. Ну, отримати зерновий коридор, контролювати літаками з кінжалами, якщо б це були літаки там з Зоніксом, з якимись протикорабельними ракетами, це можна було зрозуміти. Я не зовсім розумію, як вони збираються кінжалами стріляти по кораблях. Ну, це як вони кінжалами там і казати, у нас кінжал, це мишня якась. А ми поки що, бачите, ще декілька кораблів пішли по цьому коридору. Ми використовуємо внутрішні води Болгарії та Румунії по нашій домовленості. І по великому рахунку блокада, на яку так розраховували росіяни, вона їм не вдалася. Вона призупинила наш рух, нашого зерна в світ, але не заблокувала. Призупинила, не зупинила.
Почули вас. Я дуже дякую, що ви сьогодні долучилися до нашого ефіру. Вже вичерпали, зокрема, наш ефірний час. Спасибі. Нагадаю, друзі, що аналізували ситуацію на полі бою, власне, із військовим аналітиком. І фактично далі в нашому ефірі будемо продовжувати стежити за головними подіями цього дня. Після нетривалої паузи повернемося до студійного обговорення, тому залишайтеся разом із 24-м.